складається вона з двох контейнерів, великого і меншого. Ну, а ходова частина – це вже просто як доповнення. Свою машину готує до перегонів команда Черкаської служби чистоти. Це підприємство відповідає за вивіз сміття у місті. Комунальники зробили авто за півтора місяця, розповідає черкасець Євгеній Відько. Трошки нас спутали, звісно, з условиями, то, що вона повинна була бути до 100 кілограм. Ну, ми її в 100 кілограмів писалися. А так, як бачимо, в цьому году вже там поприїжджали більше 100 кілограм машинки. Ну, нічого, на слідчого зробимо краще. Настрій добрий, надіємося на перемогу. Свою тачку для крутого спуску виготовили рятувальники Держслужби України з надзвичайних ситуацій в області. Змагатися вони будуть на пожежному автомобілі. Зі слів прапорщика Сергія Шевченка, авто важить 250 кілограмів. Времені в нас було небагато, працювали около 3 днів. От. Що змогли, то зробили усіми силами, які в нас були. Перший раз беремо участь. Сподіваємося виграти, звісно. А відчуття, які відчуття? Чуть-чуть переживаємо, а так все нормально. Команда «Безславні поки» для участі в змаганнях змоделювала танк. Початковий проект у нас був зовсім інший, у нас була ванна, але ми побачили репортаж, там є наші конкуренти, скажімо так, вони зробили це першими, ми, як дізналися, ми за 2 доби поміняли проект. Ну і маємо, що маємо. Долучилися до перегонів, каже черкащанин Олександр Євтушевський, із благодійною метою. Команда збирає кошти на лікування свого друга. Ми хочемо допомогти нашому другу Сергію, він зараз знаходиться в Мінську. Йому поставили шунт. В загальному в нього дуже рідкісне захворювання. Йому потрібно 135 тисяч доларів, євро, щоб пересадити печінку. Ми зараз пробуємо в такий спосіб допомогти якось його родині, залучити людей, щоб люди, хто може, чим допоміг фінансово. Якщо не можуть, хоча б подумками побажали йому здоров'я і швидкого дуже. Перед змаганням охочі могли протестувати автомобілі. Перегони відбувалися на замковому узвозі біля долини Троянд. Машини їхали по трасі, оминаючи перешкоди. Тільки зі сміли спускаються вниз, вириваються вниз. Мавпа на колесах! Траса бомба. Взагалі вважали, швидкість буде більше, але їхали якраз в оптимальній швидкості. Все сподобалось, дуже класно. Анастасія Ніколайчук приїхала до Черкас із Вінниці подивитися на саморобні тачки. Тому що у нас в місті такої події немає, і мені було цікаво подивитися, як це проходить у Черкасах такого плану. Так, сподобалася автівка від команди «Шевчина» і від «Суспільного мовлення». Перегони «Крутий спуск» відбулися втретє в Черкасах. Переможців цьогоріч визначали глядачі, розповідає організатор змагань Андрій Яроменко. По периметру траси розвішані QR-коди, за якими можна перейти за посиланням та проголосувати за переможця. Головне завдання тачок саморобних – це звернути на себе увагу глядачів. Переможцями крутого спуску стала команда «Мамкині інженери». Вони сконструювали машинку з картону. Наймолодшою учасницею перегонів стала 6-річна Тетяна Яроменко. Найважче – це їхати швидко. Це найважче було. Я і так отак старалася, медленно їхала, всі роботи. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.